Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Взимку проблем, пов'язаних з носінням незручного взуття, не стає менше. Отож, сьогодні ми розглянемо деякі нюанси і розкажемо вам, як же позбутись неприємностей. Адже все ж взимку починається і закінчується вже влітку, коли носити ніяке взуття вже неможливо. І допоможе нам розібратися у цьому Ольга Пашина, спеціалістка-подологиня. Ольга ще і власниця клініки подологічної, тому я думаю, що ви, як фахівчиня, знаєте усе абсолютно про те, що ж повинно бути у вашій аптечці і в яких випадках потрібно звертатися лише до спеціаліста і ні в жодному разі не робити нічого самим. Оля, добрий день, раді вас бачити. Добрий день, Юль, навзаєм. Ми сьогодні будемо говорити про ті найбільші проблеми, які з'являються взимку. Взимку все ж люди носять взуття, хочеться, щоб ніжки були в теплі, щоб можна було носочок теплий ще обов'язково піддіти. І все одно проблеми є, адже і пітніють ноги, і врізаються нігті, і взагалі ми ходимо, обираємо модельне, але незручне взуття. На жаль, так. Отож, з якими проблемами найчастіше люди до вас звертаються і які є? Юль, найперше, що хочу сказати, це те, що взимку, а саме в період холодної пори року, клієнти звертаються саме з врослим нігтем. І це така найрозповсюдженіша проблема, саме тому, що неправильно обирають взуття в першу чергу, воно занадто вузьке, або ще й на підборах, як дівчата люблять носити, так, або якщо неправильно підрізають, і ми маємо таку сукупність проблем, коли вузьке взуття та неправильне підрізання нігтів. Це така перша проблема. Друга – це, звичайно ж, мозолі, особливо між пальцями. Це теж неправильне взуття, вузьке, або якщо ще є плоскостопість, наприклад, це теж така сукупність проблем. Пітніють ніжки теж, це називається гіпергідроз, коли надмірне потовиділення присутнє на стопі. І я сьогодні вам хотіла б трішечки розказати, на що звернути увагу, як правильно підрізати нігті, які шкарпетки потрібно обирати, тому що це дуже все просто, але це потрібно знати. Ми з задоволенням послухаємо і собі це не просто запам'ятаємо, будемо завжди використовувати. Почнемо, мабуть, з підрізання, так? Перше, так, я хотіла б звернути увагу на те, що я, як спеціаліст, все ж таки рекомендую підрізати нігті навіть в домашніх умовах, але не ножицями манікюрними, а кусачками ось такими. Це спеціальні нігтьові кусачки, вони можуть бути або професійні, або просто в мас-маркеті можуть бути куплені. І коли ми будемо підрізати саме кусачками нігті, то у нас буде така безпечна ділянка, куди ми не зайдемо, і зріз буде правильний. Оль, я трошки покажу. Давайте. Я покажу просто їх ближче, щоб люди розуміли, яка може бути форма. Кусачки взагалі є в будь-якому манікюрному наборі, і ми завжди ними користуємось, або дехто взагалі уникає користування кусачками, тому що вони по-перше, груба така в них основа. Наприклад, ось ми бачимо, що вони треба, щоб зайшли далеко за ніготь. Тобто, можливо, тут неправильно люди використовують їх. Ось це і є перша помилка, коли заходять туди у кут, куди не можна заходити. Ось це перша така помилка. Тому що ріжуче полотно інструменту, воно повинно бути паралельно кутикулі. Якщо всі ж бачили ніжки, нігті, так, мають уяву, як це відбувається. І якщо зрізати паралельно кутикулі, рівно, ніколи вростання не буде. Угу. Рівно. Значить, ми повинні обрізати нігті рівно? Рівно, паралельно кутикулі. Угу. Якщо хочеться зрізати кут якийсь, то потрібно його просто трішечки закруглити або пилкою звичайною, або кусачками. А якщо ми будемо заходити і дуже глибоко боковий валик і робити зріз, це і буде провокувати вростання. Ось яка причина може бути, які проблеми. Тобто, так, ми користуємось
першу чергу кусачками. Кусачками для нігтів, так. Потім хотіла звернути увагу на шкарпетки. Склад шкарпеток, які не будуть провокувати надмірне потовиділення, має містити не менше, ніж 75-80% бавовни. Інше – це вже синтетичні домішки. Тому що бавовна, вона буде поглинати в себе надмірну вологу і буде відчуття сухості. Якщо, наприклад, це підлітки або чоловіки, у яких дуже пітніють ніжки, це ось таке організм. Особливість. Так? Особливість така, так. То я рекомендую з собою на роботу брати ще одну пару шкарпеток. Тобто посередині дня можна піти в убиральню та замінити шкарпетки на сухі та чисті. Це, по-перше, буде захищати від приєднання грибкових інфекцій, а по-друге, це добрі дуже відчуття. Правильно? І можна, можливо, обробити ноги, якщо є можливість, тобто серветкою чи просто щоб? Можна серветкою. Взагалі, коли до нас приходять клієнти, ми їм радимо професійні препарати, які будуть не блокувати виділення поту, а регулювати його дуже м'яко. Наприклад, це, по прикладу, тальку. Пудрові такі препарати, які можна просто присипати на стопу масуючими рухами, прибрати і буде сухість. Якщо більш дорожчий брати сегмент, так, то ці препарати можуть ще й захищати від грибкових інфекцій. Це один препарат, і інший препарат в вигляді крему. Це може бути будь-яка торгова марка взагалі. Але там повинно бути зазначено, що це препарати для гіпергідрозної стопи. Тобто ми повинні для себе просто обрати те, що нам підходить, так, те, що нам буде зручніше. Це якраз ті засоби, які допоможуть, так, позбутись потовиділення, зайвого потовиділення. Або врегулювати. Да, врегулювати його, тому що якщо дуже виражене потовиділення, то все ж таки ми радимо попрацювати ще й з ендокринологом, тому що гіпергідроз – це така серйозна проблема. Проблема внутрішня, тобто системна, і повинна бути причина. Або це психоемоційний стан людини, або це підлітковий період, коли тільки формується людина, або це дисбаланс гормонів. Так, все зрозуміло. Ось тут перший догляд, який повинен бути, ми все це розуміємо. Звичайно ж, це, можливо, ванночки якісь, так? Як ви взагалі ставитесь до ванночок, до, можливо, холодна, з гарячою водою змішувати? Це також людину буде стимулювати. Так, добре, ви відмітили, що перепад температури повинен бути. Дійсно, інколи, якщо немає якихось судинних проблем у людини, можна робити контрастні ванночки. А якщо більш гаряче буде ще з якимось ефірним маслом, це буде ще й знімати втому для такої стопи. Наприклад, беремо одну гарячу ванночку з водичкою, іншу ванночку з прохолодною, дуже, щоб був перепад суттєвий. І, по-перше, у першу, потім у другу. І так міняти чи родувати, і це теж добре пригнічує потовиділення, дійсно. Через який час ми можемо побачити результат, можливо, так? Коли ми будемо користуватися, звичайно, засобами, коли ми зробимо такі ванночки, і взимку обов'язково треба обрати правильне взуття. Отут у вас наступним кроком це, мабуть, буде взуття, тому що є взуття неякісне, яке не дає можливості дихати ногам, і потовиділення буде, але людина раніше не помічала нічого подібного, а тут вона взула штучні, синтетичні, можливо, якісь інші там чоботи чи що, і вона розуміє, що така проблема з'явилася. Дивіться, Юль, коли ми взуваємо взуття не на ту погоду, так скажімо, коли у нас плюсова температура на вулиці, так, а ми у хутряних якихось чоботах ходимо, то це теж буде провокувати, це нормально, це процес терморегуляції, тобто все ж таки потрібно слідкувати, коли на вулиці температура плюсова, це краще демісезонні взуття, коли, як зараз, наприклад, так, морозно дуже, то, звичайно ж, в хутряні треба взуватись. І я хотіла б ще зазначити, візьму устілку, це ортопедично індивідуально, але я просто покажу, на що потрібно звертати увагу. Наприклад, ми приходимо у крамницю взуттєву і обираємо якісь там чобітки, нам сподобались. То що потрібно зробити в першу чергу? Спробувати витягти устілку з такого взуття. Для чого це зробити? Для того, щоб ми ось так поставили устілку і самі
зняли своє взуття і стали поверху цієї устілки. І наша з вами стопа в ширину повинна повністю відповідати ширині ось цієї устілки. Ось як треба правильно взуття обирати. Тому що саме це провокує появу мозолів та врослого нігтя. На око ніколи ми цього не зробимо, а наші всі макетик візьму, наші всі суглоби, кістки, вони дуже мобільні. Вони можуть ось так в такому стиснутому стані бути. Ми будемо ходити в туфельках гарних, і наші ніжки одразу нам не скажуть, що це надто незручно. А потім це буде провокувати розвиток плоскостопості та деформації стопи. І навіть у дорослому віці, коли вже сформовані у нас всі кістки, стопа, хода, все є, і все одно може бути плоскостопість чи, можливо, там вальгус або інші проблеми? Так, ми всі народжуємось маленькими дітками, у всіх є плоскостопість, у всіх плоска стопа. Це нормально, тому що ми не ходимо у той період, і десь до 6-7 рочків у дитини повинні бути сформована стопа. І якщо у нас все добре, стопа формується, мама там доглядає, що правильне взуття, все, дитинка розвивається. Але потім ми починаємо носити неправильне взуття, підбори високі або якийсь спорт дуже так, суттєвий вплив має на стопу. Тоді, звичайно, може розвиватись плоскостопість. Так? І плоскостопість, коли вона починає розвиватись, вона сама ніколи не зупиниться. Обов'язково потрібна допомога лікаря-ортопеда в такому випадку. Ось як. І, взагалі раніше не могла зрозуміти, чому в магазині обираєш, ходиш, приміряєш, дивишся, ніби підходить тобі взуття. Так. І так зручно, так добре, нібито в зубі забув. Приходиш додому, там поносив тиждень, і ти розумієш, що це взуття тобі зовсім не підходить. Ось, і ще другий момент, який я хочу сказати, це ширина, це перше, а друге, це довжина устілки. Потрібно правильно виміряти від найдовшого пальця до п'ятки, не від першого, як усі думають. Тому що, якщо ми будемо орієнтуватись на перший палець, а другий, третій будуть довші, ніж перший, вони будуть просто загинатись і буде формуватись молоткоподібна деформація пальців. Ось ці два моменти – це такий фундамент для правильного вибору взуття. А потім вже, щоб стопа повністю була добре зафіксована, дихаючі матеріали, це вже другорядно все. Ви знаєте, Оль, мені так хочеться, щоб усі, хто працюють в магазинах взуття, всі консультанти, мали ось ті ази, ті основи, про які ви тільки що сказали, і допомагали людям обирати взуття. Я думаю, що у них проблем не було би багато, так? Вони би все одно продавали взуття, ще, можливо, і краще, а люди були би задоволені. А ви знаєте, я вам таку скажу, для мене це така трішечки смішна історія, коли я для себе, для своєї родини дуже ретельно обираю взуття. Ми там ходимо цілі 2 дні, 3 дні, поки не знайдемо правильне, так скажімо, і красиве, звичайно. То коли якийсь продавець-консультант каже жіночці, та воно там розтягнеться, не переживайте, все, а я не можу промовчати, я ось така людина. Я підходжу і кажу, воно не розтягнеться, давайте я вам допоможу. Ну, продавці на мене так не дуже добре дивляться. Не виганяють ще з магазину? Ну, поки ще не виганяють, але вони запам'ятали обличчя, і так вони вже не підходять. Так, це правда, якщо я можу допомогти, звичайно, то я завжди так це роблю. Треба звертати на це увагу, якби вони ще це робили, так. То був би великий вони просто плюс. Не знають. Якщо була б інформація, я думаю, що у них і продажі б, можливо, зростали. Пригощайтесь, будь ласка, чаєм, далі будемо говорити і спілкуватися з приводу тих проблем, які ще можуть бути. Це мозолі. Про мозолі ви вже почали говорити, що вони з'являються тоді, коли у людини надмірне навантаження на між пальчиками можуть бути мозолі, можуть бути в інших місцях, це якщо взуття може бути незручне, так? А взагалі, як ми реагуємо на мозолі? Що потрібно знати і на що звертати увагу? Чи можна вдома їх лікувати, самотужки? Тут, щоб відповісти вам правильно на питання, хочеться сказати, яка причина появи мозолів. Причина появи – це, по-перше, надмірний тиск на окрему ділянку на стопі або між пальцями. І мозоль – це проблема набагато глибша, ніж здається нам усім. І вдома я нікому не рекомендую вирішувати її, тому що давайте порівняємо, як коли у нас болить зуб. У нас є карієс, там якесь запалення
Ми самостійно ніколи не зможемо цього позбутись. Нам потрібна допомога стоматолога, спеціаліста, у якого там цілий протокол, алгоритм роботи. Правильно? З мозолем теж саме. Я скажу, не потрібно використовувати ось ці мозольні пластирі, які кожна аптека продає, тому що цей препарат, він неправильно зроблений. Ну, цей пластир, він неправильно зроблений. Він некоректно працює відносно здорових ділянок шкіри. І коли людина, особливо бабусі, вони люблять піти в аптеку, обрати такий пластир, наліпити його там на 2-3 дні, а потім у них мозоль залишається, але доєднується ще й опік хімічний, який робить ось цей мозольний пластир, тому що там у складі є дуже великий відсоток саліцилової кислоти. Це жах просто. Це жах, справді, так. Серйозна проблема може бути, і ви, окрім тієї, яку маєте, ви ще й додаєте іншу. Потім треба лікувати вже дві проблеми. Спочатку опік, а мозоль тим часом вона залишається і вона болить. Спочатку лікуємо опік ранозагоюючими препаратами, а потім вже позбавляємось від мозолі. Так. Оль, і наостанок взагалі хочеться запитати вас з приводу тих сучасних методів, які існують, з приводу вріжших нігтів. Вони насправді турбують багатьох людей. І коли вдома людина щось попідрізала собі і розуміє, що воно вже почало наривати, що вже там серйозно, то вони вже йдуть до подологів. Як швидко усувається ця проблема? Чи можна за один, за два прийоми позбутися, вирішити? І взагалі, наскільки це болісно? Той метод, яким працюємо ми, подологи, це метод найделікатніший, тому що ми працюємо лише з нігтьовою пластиною, з її частинкою, яка вросла. Ми взагалі не чіпаємо м'які тканини, тобто нам не потрібна анестезія, нам не потрібно накладати шви, людина після нас може йти на роботу, займатися звичними справами. І одразу після процедури людина одразу відчуває полегшення, просто одразу. Але якщо ми ходимо з рослим нігтем рік або два, і боковий валик вже кольору такого, знаєте, синього-фіолетового, вже не червоний. Це вже потрібно звертатись до хірурга, тому що там потрібно вирізати ось цю ділянку, яка вже омертвіла. Тож важливо своєчасно звертатись за допомогою. Це максимально не боляче. Просто ми відчуваємо, що щось там спеціаліст робить. Займається 15-20 хвилин в середньому. І якщо вдома хтось хоче допомогти, першу допомогу сам собі зробити, можна зробити звичайну сольову ванночку. Наприклад, взяти кип'ячену водичку на 1 літр, додати ще звичайну сольову ванночку, і вода повинна бути кімнатної температури, не гарячої, тому що чомусь у нас всі думають, що потрібно, якщо запалення, потрібно парити. Можна у прохолодній водичці посидіти, і це зніме пульсацію. Ось так, ось такі є зараз дуже класні сучасні методики, і не потрібно, що я можу сказати, не треба просто запускати будь-яку ситуацію. Треба одразу звертатися або до фахівців, або до лікарів, тобто ви повинні розуміти, що ваше здоров'я, воно належить лише вам. І тільки вам з ним впоратись, і жити вам потім з тим самим здоров'ям, яке ви запустили. Оль, я вам дуже дякую, що ви прийшли сьогодні до нашої студії, дуже багато питань розглянули важливих, надважливих для тих людей, які розуміють, що наші ноги – це велика справа, і нам потрібно звертати увагу на їхнє здоров'я, на нігті також, щоб в жодному разі нічого не вростало, щоб не було мозолів. І взагалі наші ноги зараз – це сила, бо ми бігаємо, ми ходимо і маємо дуже високий темп сьогоднішнього життя. Тож я так сподіваюся, що наші глядачі прислухаються до порад Ольги Пашиної, вона подологиня, фахівчиня з великим досвідом, і я сподіваюся, що ви таки будете правильно обирати взуття. Зустрінемося за декілька хвилин.